нами на зв'язку саме він, Валентин Бур'янов, той колишній порушник карантинних правил. Він наразі концентрує свої зусилля на отриманні диплому та військового звання. Отже, Валентине, вітаємо вас в ефірі «Київ-Ньюзруму». Ну і як для вас минули усі ці карантини? Чи, може, у вас були ще якісь штрафи за порушення карантинних обмежень? Вітаю. От, знаєте, мені дуже сподобався ваш коментар, а потім ще до цього ваше відео, яке ви про це зробили, таке коротенький екскурс. Проте там на початку було не зовсім правда сказано, тому що я прийшов тоді, вже це наголошував декілька разів, прийшов туди не тренуватися саме в той день. Тобто я знав, що там буде кордон, там його там встановлювали ще в неділю ввечері. Тобто там єдине, що було імпровізацією, це заплив. Інше те, що я думав раніше робити це, як і надалі, правову боротьбу з державою. От. А щодо того, як взагалі карантин минав, я вам скажу, що в мене більше подібних штрафів не було. Мені здається, що вже тоді трошки пізніше поліція побачили, що їх протоколи, які вони насилають в суд, вони розвалюються в суді. І вона трошки вже менше почала тиснути з цього боку. Втім, в мене був інцидент з поліцейськими влітку. Просто як ввечері перевірка документів на рівному місці, там поверхневий обшук та тому подібне. І що важливо про карантинні обмеження, що поліцейські тоді зовсім не були в масках, не реагували на мої зауваження щодо того, що їм не потрібно так підходити близько маски. До чого це я кажу? Що це просто виглядає як суцільний фарс, тому це і взагалі не працювало ні з карантинними обмеженнями, ні те, як люди це розуміли. Тому що от на цих двох історіях, там де мене затримали, що я був без маски у воді, і там, де потім через два місяці я з поліцейськими просто стою, говорю, коли поліцейські за вами ганялися у гідропарку і бачили усі, тож можна сказати, що ви тепер відомий блогер, чи як? Це не так, тому що я ж не планував бути ніяким блогером в той. В мене була задумка створити громадську організацію, навіть вже був прописаний статут, як це все буде. Чесно кажучи, сталося багато чого, бо декілька разів я розчарувався в цьому взагалі, що починав. Познайомився з багатьма київськими і не тільки активістами, так би мовити, які по факту зовсім не активісти. Побачив, що немає ще в суспільства основного такого запиту. Ще їх не дожали, ще не так все погано, щоб щось починати робити. І в кінці кінців, зараз от на чому я сконцентрувався, це вже мати, як ви казали перед цим, звання, мати диплом. Далі, щоб вже більше на офіційному рівні вести боротьбу за здорову об'єктивність. А чи не хворіли ви коронавірусом і чи дотримувалися обмежень карантинних саме, за весь цей час? Яких саме карантинних обмежень маєте на увазі? Ну, ми розуміємо, що вони були різні, ми якраз перераховували, що були, маску носили, дотримувалися дистанції соціальної. Я вам так скажу, що соціальної дистанції я притримувався завжди. Тобто я не люблю, коли от дуже близько зі мною люди, тут все нормально. І руки я мив теж завжди. От, звичайно, маску в громадських місцях ношу. І питання про судову тяганину, яка тривала у вас кілька місяців поспіль. Чи не вийшло так, що ви витратили, наприклад, на судову тяганину більше, ніж якраз таки той штраф, який ви могли отримати за порушення карантинних обмежень ще тоді в квітні? Ні, це абсолютно не так, тому що єдине, що яких ресурсів багато на це пішло, це нервових і часу. Проте ніяких судових зборів не плати відповідач, або відповідачем, в чому мене звинувачувала поліція в даному випадку. От, зносів ніяких я судових не сплачував. Щодо послуг адвоката, то в мене їх було фактично два. Один вів справу, другий був свідком. Це мій
кращий друг Олександр. Ви там його, можливо, знаєте, він у вас в ефір теж виходив. Та ще теж одна адвокатка знайома моїй сім'ї. То все ж таки, чи хворіли ви коронавірусом, чи ні? Ні. Ну, можливо так, можливо ні, але антитіла в мене були станом на листопад 2020 року. Ну, хочемо побажати вам здоров'я. Насправді, дуже було приємно поспілкуватися, поговорити про те, як склалося ваше життя після того відомого всім нам відеоролику. Дякуємо вам, Валентин Бур'янов, який став відомим після інциденту в гідропарку, щойно був в ефірі «Київ Ньюзруму».